Всім привіт! Я сподіваюся, вже приєдналися всі бажаючі послухати нашу чудову і корисну лекцію про Customer Development. І я дуже сподіваюся, що вона буде всім вам дуже корисна. Тож, будемо починати. Так, мене звати Сергій Довгополий. Цей слайд мене завжди чомусь пролітає, де б я коли цю презентацію не показував. Хто з вас мене вже знає. Я засновник і керівник бізнес-акселератора Feel Good Labs. Також я партнер інвестиційній компанії Inventure, CTO of Delfast Bikes. Ну і взагалі дуже багато різних цікавих проєктів з 2008 приблизно року і по сьогодні. Зловив себе на думці, що вже 12 років займаюся різноманітними стартапами. Трошки раніше їх запускав, зараз вже переважно з точки зору акселератора дивлюся, підтримую деякі стартапи, ми самі фінансуємо. І, до речі, наш акселератор якраз працює за методологією Customer Development, про яку я вам сьогодні буду розповідати. На цьому слайдику, крім всього прочого, ви бачите мій емейл, на який ви можете надіслати свої проекти. І я їх з радістю теж подивлюся і дам вам якийсь фідбек, якщо вам, звичайно, це потрібно. З організаційних моментів, значить, всі, я так розумію, дивляться трансляцію у нас безпосередньо на YouTube. Там же на YouTube можна коментувати, задавати питання. Я от регулярно на другому моніторі поглядаю, значить, в цей чатик. І коли там буде з'являтися щось цікаве, безпосередньо буду коментувати, відповідати і таке інше. Одним словом, будемо переходити до нашої основної теми, і це, власне, методологія розвитку споживача, як дословно вона перекладається українською мовою, чи ж Customer Development мовою англійською. Значить, перше питання, яке я вам хотів би задати десь туди в космос, в пустоту, тому що відповіді на нього я, очевидно, зараз не отримаю. Як у вашому враженню взагалі запускаються успішні проекти? Насправді, зі свого досвіду от роботи з стартапами, в тому числі, до речі, з успішними стартапами, в більшості з них є така думка, що от лінійний такий, знаєте, waterfall бачення запуску проєктів. І виглядає він приблизно ось таким чином, що десь там в точці А в нас з'явилася ідея, значить, в точці Б ми з цієї ідеї зробили, зліпили вже якийсь продукт, якесь технічне рішення, і тільки після того, як ми його викотали, віддали його ринку, ринок його відразу схопив, схавав і сказав: вау, класно, молодці чуваки, і тут же вам посипалися гроші, кастомери, прийшов успіх, одним словом. Є один важливий нюанс, який стоїть якраз між першим і другим. Тобто про цей шлях між другим і третім ми поки що не будемо говорити, а от про шлях від ідеї до запуску продукту є один важливий нюанс. І цей нюанс, фактично, ви бачите зараз на слайді, це кошти. Тобто ніколи так не буває, що ви випустили на ринок якийсь готовий продукт і не витратили на це кошти. Більше того, скажу, крім коштів, це, звичайно, ще займає якийсь час. А час – це, як не крути, теж гроші. Навіть трошки дорожче, тому що якщо гроші можна заробити, витратити і знову заробити, то час – це така штука, яка неспинна, яку неможливо відкатити назад, ну, поки як мінімум не придумали якусь машину часу. І оцей етап є насправді дуже важливою частиною, дуже визначною такою в цій всій схемі, тому що коли ви собі нафантазували, що ваш проект обов'язково буде успішним, а більшість фаундерів, я вас запевняю, саме так і мислять, я певен, що більшість з вас, тих, хто слухає мене зараз, теж так собі мислять, думаю, що ми зробили найкращий в світі продукт, він мега обов'язково всім потрібен, ще може навіть не зробили, а задумали, він всім потрібен, його обов'язково всі куплять, але перш ніж його куплять, звичайно ж, ми повинні його розробити, витративши там на це кілька років роботи і кілька десятків, сотень, чи там, може, навіть мільйонів доларів. От. І це твердження, воно дуже таке дискусійне, насправді, дуже помилкове, я зараз вам поясню, чому.
Ну, в принципі, більшість з вас, напевно, вже цю цифру чула не один раз і дуже добре її знають, можливо, навіть намагалися її натягти на себе і на свій проект. Це цифра в кількості, в відсотковому співвідношенні кількості сфейлених стартапів. Ця цифра, пам'ятаєте, яка? 99,7%. Це колосальна цифра насправді. Ну, заради справедливості я зазначу, що стартапи, які там проходили через акселератори, в них ця цифра трошки скорочується. Стартапи, які там піднімали наступний раунд, там ей, там і так далі. Да, ця цифра також скорочується, але все-таки вона неумолімо огромна. Да? Тобто вона дійсно колосальна, і це означає, що по суті ваш стартап всього лише з вірогідністю 3 до 1000 стане успішним, чи 1 до 300. Тому прямо тут і зараз я би з вами говорив якраз про те, як потрапити в оці 0,3%. І при цьому не витратити на це всі гроші світу і все своє життя, весь свій час, який у вас є. От. Насправді це все досягається якраз за допомогою методології Customer Development. Але поки що, знову ж таки, повертаючись до цифр і підтверджуючи свої слова про те, що в більшості випадків якраз ваш стартап, скоріш за все, нікому не потрібен, я вам покажу ще отакі цифри. Це статистика світова, тобто це не по Україні, це по всьому світу зібрані дані, статистика фейлів стартапів, топ-20 причин, з яких відбувається фейл стартапів. І як ви можете побачити, на першому місці з величезним відривом до наступного, типу закінчилися гроші там і так далі, знаходиться такий пункт, як відсутність ринкового попиту. Тобто все-таки близько половини стартапів, тих, яких виходять навіть на ринок, да, виявляється, ринку просто не потрібні. Це насправді колосальна і дуже сумна статистика. І дійсно, з тих проєктів, з якими мені доводилося спілкуватися, і фаундери яких, як правило, свято впевнені в тому, що вони найкращі і обов'язково найпотрібніші всім, вони через півроку, хто через рік, хто там пізніше, розуміють, що все-таки ні, і реально ринкового попиту на цей продукт, принаймні серед тої цільової аудиторії, яким його пропонували, там в тій ціновій категорії і так далі, просто немає. От, в якийсь момент навіть пізно стає робити півоти, тому що просто вже команда виснажена, фінансових ресурсів немає, і там на ринку міг з'явитися якийсь конкурент, який зробив щось краще, залучив інвестиції, там став більш успішним і так далі. От, значить, що робити в такій ситуації? Ну, по-перше, до такої ситуації взагалі треба не доводити. Да? Тобто з самого початку того, як у вас з'явилася ідея, ваш святий обов'язок як автора цієї ідеї, як засновника стартапу, цю ідею перевірити. Причому перевірити не просто поспілкувавшись зі своїми друзями там чи колегами, чи власне своєю командою з розряду, типу, якщо це нам потрібно, значить воно потрібно всім. Вам потрібно власне переконатися, що цей проект, цей продукт, який ви ще навіть не зробили, а тільки плануєте робити, він дійсно буде користуватися ринковим попитом. В простонароді це називається, переконайтеся, що собаці потрібна собача їжа. Це так званий перший закон Юджина Кляйнера. Цих законів насправді трошки більше. Кому цікаво, ви можете просто погуглити в Вікіпедії. Є чудова стаття і про Юджина Кляйнера, і про його закони. От, ми ж сьогодні згадали поки що лише один з цих законів, але насправді він самий головний, і він є основою методології, про яку ми сьогодні з вами будемо говорити. Хто знає цього дядечку? Сподіваюся, хтось знає. Це Стів Бланк. Його називають хрещеним батьком Кремнієвої долини. Він успішний серійний підприємець. Ну, власне, щоб ви були в контексті, якщо хтось ще ні, вважається, що за свою кар'єру підприємець серійний, да, може запустити там 3, ну, можливо, 4 стартапи успішних. Під успішним стартапом маються на увазі, це не компанія, яка просто там заробила там гроші чи ще щось, а це компанія, яка була продана стратегічному інвестору якогось, чи виведена на IPO, тобто фаундери якої зробили екзіт. Да? Те, що ваш стартап, можливо, там має
там, 1000 чи 10 тисяч користувачів, ви ним заробляєте на життя і, там, можливо, навіть залучаєте інвестиції, масштабуєтесь і так далі, це ще зовсім не означає, що ви є засновником успішного стартапу. Успішним стартап реально вважається в момент, коли він перестає бути стартапом і коли засновники виходять з нього. Ну, от Стів Бланк за свою підприємницьку кар'єру заснував і вивів, і вийшов, і зробив екзіт з цілих 8 стартапів. Це абсолютно безпрецедентна цифра, і всі він фактично будував на методології розвитку споживача, customer development. Як методичка і провідник по цій всій історії, я вам прямо наполегливо рекомендую придбати ось таку книгу. Вона зараз є і, до речі, є в українському перекладі. Здається, наш формат випускає, якщо не помиляюся. Прямо наполегливо від душі вам щиро рекомендую цю книжку. І саме в українському перекладі або ж в оригіналі. Це повноцінна методичка по запуску стартапа з от прямо по усіх етапах Customer Development, з дуже наглядними, простими, зрозумілими прикладами, коли команди проєктів робили щось правильно і досягали успіху, коли команди проєктів провалювали ті чи інші етапи Customer Development і таким чином фейлилися. Це все тут є. І ще раз кажу, просто прекрасна книжка. Я вважаю must have для всіх, хто реально планує займатися технологічним бізнесом, стартапами, залучати інвестиції, там, масштабуватися і так далі. Стів Бланк дає дуже таке специфічне, насправді, визначення підприємництва. Воно мені дуже подобається саме в розрізі моделі Каздева. Да? Підприємництво – це пошук стійкої та повторюваної бізнес-моделі. Зараз по ходу нашої з вами цієї зустрічі я буду пояснювати, чому саме це визначення, на мою думку, воно прекрасно підходить. Ну, сюди можна, мабуть, додати слово типу технологічне підприємництво. Да? Ми з вами зараз не будемо поглиблюватися, типу, в чому різниця між підприємництвом, бізнесом і там самозайнятістю, тому що ну, насправді дуже багато людей, я знаю, і будучи експертом фонду стартапів, дуже багато я дивлюся проєктів, фаундери яких, по суті, не є підприємцями. Це, не знаю, самозайняті особи, да, які там створюють фактично для себе якесь робоче місце. І, ну, і це добре, насправді, це добре, вони платять податки, вони заробляють на життя, там, не знаю, заробляють, можливо, платять комусь зарплати там і так далі, і роблять якусь штуку, але, як правило, це не про технологічне підприємництво. На жаль, таких проєктів дуже багато, і я сподіваюся, що той же ВСФ там з часом зуміє визначити все-таки правильно, що таке в нашому розумінні стартап, що має фінансуватися, що й немає, але давайте зараз поки на цих філософських моїх роздумах поставимо крапку з комою і перейдемо далі. Да? Тобто, ще раз запам'ятаємо просто це визначення, що підприємництво – це є процесом пошуку стійкої повторюваної бізнес-моделі. Оце слово «бізнес-модель», «стійка» і «повторювана», вони ще будуть сьогодні зустрічатися неодноразово. Отже, Каздев. Якщо одним слайдом його показати, він виглядає приблизно таким чином. Значить, зверніть увагу, що тут у нас є дві частини, да, там ліва частина і права. Ми сьогодні будемо говорити з вами переважно про ліву частину, тому що оте все, що справа, це ще, мабуть, рано. Принаймні, рано для проєктів, які подаються на отримання гранту від USF. Тобто проєкти, які вже знайшли свою аудиторію, які вже переконалися в тому, що їхнє рішення – це реальне рішення проблеми цієї аудиторії, і вона її готова купувати, да? І вони вже будуть масштабуватися і будувати повноцінні компанії, їм вже точно не потрібен грант від USF на там, 25 чи 50 тисяч доларів. Да? Тобто я все-таки, моя гіпотеза, що оця лекція, цей майстер-клас, як це назвати, вебінар, він все-таки для людей, які знаходяться на ранньому етапі розвитку, скоріш за все на етапі ідеї або на ранньому етапі реалізації цієї ідеї. Тобто пошуку реально своїх користувачів, формування унікальної торгової пропозиції для них і перевіркою, власне, того, що ця вся модель працює. Значить, ми дивимося, відповідно, тільки на ліву частину. І, по суті, Customer Development велить нам в процесі реалізації
цієї частини, да, в процесі пошуку фактично такого pre-product market fit, зробити три тести. Значить, перший тест – це виявлення того, чи є взагалі проблема, яку ви збираєтеся вирішувати своїм продуктом. Зараз ще зроблю невеличку ремарку, такий свого роду відступ. Да? Дивіться, значить, повертаючись до тієї схеми, яку я вам показував, і що вона в голові багатьох фаундерів, що нібито, коли нам в голову приходить ідея, нам потрібно побудувати якийсь там MVP, там, вивести це все на ринок і так далі, і тільки потім продавати, все-таки Customer Development каже про те, що продавати по-хорошому можна і навіть потрібно ще на етапі ідей. Тобто, по суті, от коли ще тільки ви розумієте, що ваш проєкт вирішує якусь проблему, а яку завгодно, яка там вам в голову приходить, там, не знаю, банально, ну, не знаю, боротьба з коронавірусом, да, там, боротьба з наслідками коронавірусу, боротьба там з економічною кризою, це глобальному якомусь плані. Якщо брати щось таке дуже низько-нішеве, там проблема взаємодії з командою, наприклад, там проблема віддаленої взаємодії з командою і ще щось, да? Тобто ви повинні переконатися на цьому етапі, що ця проблема, вона достатньо масова для того, щоб ви могли продавати своє рішення. Ви повинні зрозуміти, що це не тільки ваша проблема, і вона знаходиться не тільки в вашій голові, а що вона є реально у ваших потенційних кастомерів. Тому що якщо проблеми немає, все подальше, що буде відбуватися і що може відбуватися по цій схемці, на яку ви зараз дивитеся, воно абсолютно втрачає всякий смисл. Тобто неважливо, чи працює ваше рішення, якщо немає такої проблеми. Очевидно, що ніхто не буде платити за рішення проблеми, якої немає. Ну, знову ж таки, справедливості раді, я тут зроблю ще одну ремарку, що дуже часто до нас приходять проекти, які не розуміють, яку вони проблему вирішують, при тому вони вже продають своє рішення. От, ну, умовно, там виходять люди, приходять, вірніше, люди і кажуть, от дивіться, у нас, типу, є успішний проект, ми маємо там десятки тисяч доларів, чи навіть сотні тисяч доларів, от прямо зараз ми з одним таким проектом працюємо, в яких є обороти в сотні тисяч доларів. Так, перепрошую, в мене тут камера щось потухла. Ну, будемо сподіватися, що це зараз не дуже критично, і трошки пізніше спробую ще завести. І поки що хай просто побуде таке зображення, да, на екрані. Секундочку, перепрошую. Так. Все, значить, повертаюся до вас. Значить, приходять люди, які кажуть, у нас реально от є такий проект, у нас 100 тисяч доларів обороти там в річ, там в рік і так далі, і нам потрібно залучити інвестиції. Будь ласка, допоможіть. І ми починаємо розбиратися в цьому продукті і кажемо, окей, яку проблему ви вирішуєте? Вони починають розповідати нам, ну, скажімо так, не зовсім те, що воно є по факту. Тобто, на прикладі там з коронавірусом, цілком зрозуміла для всіх нас на сьогодні проблема, да? Тут можуть бути які історії. Кажуть, ну, ми фактично там вирішуємо проблему, не знаю, там з карантином, да? Тобто там з нашою допомогою вирішується проблема, що люди там віддалено не можуть там ефективно робити свою роботу. Починаємо розбирати це все, починаємо готувати такі якісь інтерв'ю для кастомерів, вони починають проводити ці інтерв'ю для кастомерів і виявляється потім, що насправді вони платять зовсім не за це, а платять за якісь, скажімо, не знаю, шаблони документів, ну, як приклад, да? Тобто в рамках цієї командної роботи там потрібно заповняти якісь шаблони документиків, яких більш ніде немає, і ці шаблони документів зберігаються там і в вигляді якогось управлінського звіту відображаються там всього компанії. Значить, і це виявляється насправді те, за що платять. Хоча сама команда стартапу свято впевнена, що вони вирішують саме от проблему командної роботи і командної взаємодії. А насправді вони вирішують проблему управлінської звітності. От. Тому дуже часто таке буває, що команда не розуміє, яку проблему вирішує, але рішення вже працює, воно продається і, по суті, воно може масштабуватися. Але для того, щоб все-таки успішно масштабувати, треба розуміти проблему. От. Тому
Значить, на цьому етапі, на етапі першого тестування, потрібно зрозуміти, чи є така проблема в людей, і чи ваш продукт її вирішує, і чи готові вони за це рішення платити. Значить, це все відбувається самими різноманітними шляхами, від ідеального шляху спілкування вживу з користувачами до самого, мабуть, швидкого і дешевого шляху – це Google реклама там з посадкою на якийсь лендінг. От про ці шляхи ми також будемо пізніше говорити. От, і поки що давайте ще раз зупинимося на цій схемі. Тобто я хочу, щоб ви чітко зараз собі уяснили оці три кроки. Вони послідовні, їх послідовність не можна змінити, її не можна поміняти місцями, там перевернути з голови на ноги, з ніг на голову там і так далі. Да? Тобто немає сенсу з'ясовувати, чи будуть люди платити за цей продукт, не розуміючи, чи є така проблема в людей. Да? Саме правильна послідовність от в Customer Development, вона у вас зображена зараз на цій схемі, і вона йде чітко зліва направо. Перший тест, чи є проблема. Другий тест, чи ваше рішення цю проблему вирішує. І третій тест, чи може це рішення продаватися. По суті, кожен з цих етапів, знову ж таки, проходить таких два кола великих. Да? Це визначення сегментів користувачів, ну і, власне, перевірка цього сегменту користувачів. Знову ж таки, якщо ви працювали колись кановою бізнес-моделі, заповнювали її, то ви знаєте, що саме перше, що заповнюється, це там не рішення, не там не конкуренти, не бізнес-модель ваша сама, на чому ви гроші заробляєте чи ще що, а саме користувачі, тобто для кого це все є. Ви собі повинні максимально швидко, як це тільки можливо, побудувати гіпотезу про те, хто є вашими користувачами, значить, і всі подальші ці гіпотези перевіряти конкретно на цій групі користувачів. Тут може бути, звичайно, дуже складно, якщо ви не вгадали. Да? Тобто ви можете собі побудувати гіпотезу, що ви робите продукт, не знаю, там для IT-компаній, ну от умовно, на прикладі, який я приводив, да, проблема взаємодії команд чи там управлінських звітів для IT-команд, для IT-компаній, і піти спілкуватися з IT-компаніями, і вони вам скажуть, ні, в нас нема такої проблеми, тому що вони це все навчилися вже вирішувати через якісь свої інструменти, не знаю, там канбани, там, і скрами, і інші всілякі штуки, от, про які, я думаю, як мінімум ви чули, якщо не користувалися. От. Але якісь компанії з реального сектору, наприклад, там, не знаю, аграрні компанії, там, чи ще якісь, у них ці проблеми є, вони тільки починають діджиталізуватися, і, відповідно, вони ще не вміють ці проблеми вирішувати, і це може виявитися правильною цільовою аудиторією. Тому, що я хочу сказати, оцей момент, да, коли ви робите, виділяєте цільову свою аудиторію і потім починаєте перевіряти на цій цільовій аудиторії, чи є в неї ця проблема, якщо ваша цільова аудиторія скаже вам, що проблеми цієї в неї немає, фактично, під час інтерв'ю ви це виявите і зрозумієте, це не привід для того, щоб взагалі закривати ваш стартап і там казати, що все, все пропало, коротше, ідея нікому не потрібна. З іншого боку, це не привід продовжувати все-таки добиватися цільову аудиторію і намагатися з нею працювати. Тобто тут є два підходи. Або ви змінюєте цільову аудиторію, да? Тобто, от, як я приводив приклад, спробували з IT-компаніями, не зайшло, переорієнтувалися на якусь іншу нішу, наприклад, на юридичні там компанії, на аграрні компанії, на там ще якісь, неважливо, на рітейлерів. Неважливо, на кого, тут ви самі вирішуєте. І ви працюєте з ними і пробуєте їм фактично продати, да, з'ясувати, чи є в них ця проблема. Якщо з'ясовується, що цієї проблеми, в принципі, немає ні в кого, включається інший шлях рішення, можливо, ви їм не те пропонуєте. Да? Тобто, можливо, насправді, ваш продукт, він, як правило,
може виконувати кілька функцій. Я дуже часто бачу, до речі, в проєктів стартапів таку помилку, що вони таким фічерізмом, да, тобто фічі постійно пропонують, замість того, щоб сконцентруватися на одній самій важливій для вашої цільової аудиторії функції. Так от, якщо ця функція, яку ви собі побудували гіпотезу, що вона важлива для вашої цільової аудиторії, виявиться неважливою, ви можете пройтися фактично по додаткових функцій вашого продукту, да, тобто поміняти вашу пропозицію таким чином, щоб казати, що ми продаємо не спосіб спілкування команд під час карантину, да, а от там фактично шаблончики там для управлінських якихось даних, чи там управлінські звіти, чи там якісь управлінські дашборди, чи ще щось такого типу. І це теж може спрацювати. Коротше кажучи, оці три тести, да, які самі головні, вони можуть насправді бути безкінечними. Да? Тобто для когось це може з'ясуватися за тиждень, особливо якщо у вас є вихід на якісну цільову аудиторію і можливість з нею поспілкуватися, вміння з нею працювати. Для когось це може зайняти там місяці, навіть роки. Але не бійтеся цих от півотів, не бійтеся міняти цільову аудиторію, не бійтеся міняти пропозицію і так далі. Якщо ви вивчите історії успішних компаній, то абсолютно всі успішні компанії, вони різні, і більшість з них, насправді, вони починали не з того, до чого вони прийшли. Тому це нормально. Це нормально. Це абсолютно нормально, і цього не треба боятися. От. Знову ж таки, давайте спробуємо трошки привести це все, що я наговорив, в практичну площину, да, щоб вам було зрозуміло, як це працює. Да? Значить, саме перше, да, саме перший крок, який в нас є, це гіпотеза. Тобто ви для себе повинні підготувати дві прості речі. Гіпотеза номер один – хто ваша цільова аудиторія? І гіпотеза номер два – яка для неї унікальна торгова пропозиція? Приклади я вже приводив. Там, цільова аудиторія, наприклад, керівники IT-компаній, і УТП ми їм продаємо якийсь інструмент для віддаленого там управління проектами, наприклад, да, для зручної комунікації там і таке інше. Значить, ви це все загортаєте в якусь красиву фразу, одну фразу, яка була б зрозуміла, не якийсь набір булшита там і не якісь довгі, складні і так далі речі, а одна проста фраза, такий собі elevator pitch, да, там, не знаю, ну окей, не одна фраза, але один абзац. Що максимум, да? І ви повинні тоді знайти вихід, скажімо так, на вашу цільову аудиторію і позадавати їй питання. Тобто на основі цієї вашої гіпотези, що ця ваша цільова аудиторія – це ваша цільова аудиторія, і що це УТП, воно для неї буде корисне, підходяще, ви робите невеличке опитування буквально на там, не знаю, 10 питань, більше не треба. Які це саме будуть питання, я вам сказати зараз не можу, вони дуже індивідуальні насправді для всіх проєктів. Але задача цих питань, ще раз, відповісти на оці три питання. Да? Чи є проблема, чи ваше рішення її вирішує, і чи ви можете продати це рішення. Це питання із розряду, а як ви зараз в компанії робите там те чи інше, ту чи іншу річ якусь, да? Або як ви в себе в компанії там послугами, якими, наприклад, продуктами, да, ви користуєтесь для спілкування в віддаленому режимі, там, не знаю, Zoom, там Slack, якісь там Excel таблички, ще щось, да. Другий приклад питання, а чим вам не подобається цей метод, да? Тобто що в ньому не так? Це повільно, це незручно, неможливо одночасно цим користуватися. Коротше, ваша задача з'ясувати, чим існуючі рішення, наприклад, не влаштовують, щоб зрозуміти, чи ваше рішення, знову ж таки, влаштовує, чи його основні характеристики заявлені УТП відповідають цьому. Да? От, і таких питань повинно бути порядку десятка. От далі включається саме ідеальний метод взагалі, який може бути. Знову ж таки, Стів Бланк в своєму оцьому керівництві, в своєму методичці говорить прямим текстом дословно наступне. В офісі немає правди. Виходьте з офісу і йдіть до своїх споживачів безпосередньо на вулицю, безпосередньо там в
в офіси, призначайте зустрічі з вашою потенційною аудиторією і задавайте їм питання там. Це найкращий метод. Він насправді прямо зараз в умовах карантину, мабуть, досить складно реалізовується, але з іншого боку, досить легко реалізовується онлайн-коли. Вам не потрібно витрачати час там на те, щоб з'їздити до когось в офіс чи там запросити до себе. Не потрібно витрачати час і ресурси. От тому це теж абсолютно працює. Онлайн-кол, контакт прямий з людиною, і ви спілкуєте, задаєте питання і нотуєте собі їхні відповіді. Питання дуже бажано, щоб були не закритого типу, типу із розряду, на які можна просто відповісти так чи ні. Типу, ви користуєтесь там Zoom для онлайн-дзвінків? Так. Вам подобається? Так. Ну, типу, все, ваше інтерв'ю закінчилось? Ні. Тобто питання повинні бути відкритими. Типу, а чим ви користуєтесь для онлайн-дзвінків? А чим вам це не подобається? А чи закриває це там потребу вашу, наприклад, в своєчасному отриманні інформації про статус задач по кожному співробітнику? Да? Чи ви, наприклад, тільки в кінці дня чи тижня, чи коли ви дізнаєтеся, що хтось, можливо, попереджає графік, а хтось там відстає? Плана питання вам потрібні, да, які допоможуть вам зрозуміти, як зараз живуть взагалі люди з цією проблемою, яку ви собі нафантазували. От, і якщо ви розумієте, що вони з нею живуть, в принципі, з легкістю і взагалі якось прекрасно себе почувають, то, можливо, ця проблема, ну, не те, що її немає, але вона просто не суттєва. І немає сенсу запускати якийсь продукт для її рішення. Далі в кінці ви можете, коли ви вже підвели людину, наприклад, провели через серію питань, ви можете розповісти про рішення, яке ви собі вигадали, і сказати, от у нас, ми розробляємо такий продукт, який буде робити то-то-то, там в режимі реального часу передавати там такі-то дані, і там ще там щось робити, і ми його там плануємо продавати, наприклад, по $100 за місяць. Як ви вважаєте, це нормально було б, платили $100 на місяць? Так, платив би. Окей, а більше платили? Там, ні, не платив. Бо чому? Ну, тому що там бюджет обмежений. Ми маленька компанія, ми собі не можемо дозволити більше. Да? Тобто це все ви робите собі помітки. В цьому методі якби є одне велике але. Дуже часто ми зустрічаємо фаундерів, які навіть роблять customer development, да, і там спілкуються напряму зі своєю аудиторією. Але вони це роблять, ну, скажімо так, не з достатньо великої кількості аудиторії. Тобто, фактично, поспілкувавшися, наприклад, з 10 людьми, які представляють нашу цільову аудиторію, насправді, ну, дуже складно зробити правильні висновки. Тобто, вважається, що щоб customer development наш був коректним, правильним, да, значить, потрібно поспілкуватися як мінімум з сотнею людей. Да. Коли ви поспілкувалися реально вже з сотнею користувачів ваших потенційних і отримали від них якісь відгуки, у мене камера запрацювала, значить, ви тоді можете вже робити якісь висновки. Взагалі, ідеально для B2C продуктів, щоб це була навіть не сотня, а скоріше навіть 1000 користувачів. Звичайно, ну, цей етап відносно якийсь, як сказати, він може бути затягнутий. Да? Тобто за один день ви не зможете опрацювати 1000 респондентів. Да? Там за 2, за 3 дні теж, там, можливо, навіть за тиждень не зможете. Але ви повинні розуміти, що все-таки якась вибірка, яка дасть релевантний результат, все-таки це відповідь на ваше питання. Коли ви поспілкувалися з друзями, багато з друзів можуть не сказати вам правду, да? Тому що вони вас знають, вони не хочуть вас образити там, і так далі. Да? Коли ви поспілкувалися з сотнею незнайомих людей, це вже якась вибірка все-таки більш релевантна. Звичайно ж, є така можливість, чисто статистична, да? Хто з вас в школі там, чи в вузах вчив статистику, розуміють, що може таке бути, що, наприклад, перші 10, 20 чи 30 респондентів відповідають ні,
і вам здається, що все пропало, ваш продукт нікому не потрібен, але наступні 20, 30, 40 чи 50 можуть відповісти так, потрібно. Тому, знову ж таки, вибірка дуже важлива. Я бачу питання, я трошки пізніше, можна я от зараз закінчу цей блок, да, і я на оці питання, які ви задаєте, зараз повідповідаю. Хоча, до речі, от... Часткова відповідь на питання, як типу тестувати хардвер-продукти на екрані, да, тобто це краудфандинг, скоріш за все, для B2B не підійде, але для B2C підійде. Ми дуже багато проєктів консультуємо, до речі, хардверних. І в USF, до речі, з мого досвіду, наскільки я бачу, досить значна частина проєктів, які фінансуються, саме пов'язані з хардвер. Тобто ніша насправді цікава, але в той же час затратна саме для того, щоб виготовити хоча б якийсь прототип. Тобто навіть... Отримання прототипу з хардвер – це досить складний, затяжний процес. От, тому customer development дуже бажано проводити ще до того, як ви починаєте в це все погружатися. Значить, повертаючись сюди до нашого слайду, знову ж таки, просто вийти і говорити з людьми, чи там спілкуватися в Zoom з цільовою аудиторією – це не єдиний метод. Він, повторюю, мабуть, самий класний, самий ідеальний, але не завжди застосовується. Ну, приведу приклад. Наприклад, якщо ви робите проєкт для ринку США, то єдиний метод поспілкуватися з великою кількістю вашої цільової аудиторії в США – це сідати на літак команду і реально там на тиждень-два летіти в Кремнієву долину і там спілкуватися безпосередньо з людьми. От прямо тут і зараз, прямо сьогодні – це нереально. В силу певних обставин, ну і в принципі не завжди реально, саме для перевірки цих початкових гіпотез ідей, це просто затратно, тому що скільки коштує там квиток, грубо кажучи, $1000 один бік плюс житло, теж ого-го кілька тисяч доларів, скажімо так, щось адекватне на місяць, да, плюс там пожити, похарчуватися і так далі, і, ну, коротше, це 10-20 як мінімум вам потрібно на такий каздев, тому цей метод не завжди і не для всіх підходить, але він прекрасний, ще раз кажу, ідеальний, тому що ви можете вживу спілкуватися з вашою аудиторією і чути її відповіді. Ще зараз одну важливу ремарочку додавлю. Дивіться, спілкуючись з людьми, особливо вживу, дуже часто засновники допускають помилку. Вони намагаються втюхати продукт від будь-якої ціною. Це варіант один. От цього не треба робити. Тобто, коли ви спілкуєтесь з користувачами, ви йдете не говорити, а слухати. Ваша задача не переконати людину в тому, що ваше рішення класне, а почути, що вона думає про цю ж саму проблему, чи є вона, чи нема там і так далі. Да? Тому слухайте уважно, записуйте, нотуйте. І друга помилка – не ображайтеся. Ну, немає чого ображатися на людей за те, що ви придумали якусь, вибачте на слові, хірню. Да? Немає чому ображатися на людей за те, що ви не вмієте там правильно сформулювати свої думки. Немає чому ображатися за чесний фідбек людини, яка вам відповідає на ваші питання чесно і допомагає вашому продукту потенційному стати кращими, а вам зекономити десятки, чи там сотні тисяч доларів на запуск мертвонародженого продукту. От. Тому от прям не рекомендую вам ображатися і не рекомендую втюхувати продукт. Все, біжимо далі по слайду. Значить, ще раз, для хардвер-продуктів дуже гарно підходить Kickstarter для B2C-продуктів. Ну, знову ж таки, тут є свої ремарки, да? Тому що Kickstarter все-таки так чи інакше це теж затрати для того, щоб зняти ролик, там, прорекламуватися в топових виданнях, там, і так далі, і так далі, і так далі. Це треба витратити, ну, там, 10, можливо, 15, можливо, 20, а може й більше тисяч доларів, да? І не факт, що ця кампанія буде успішною, звичайно ж. Перший момент. Другий момент, на тому ж Кікстартері найкраще заходять якісь продукти, які мають відносно невисоку ціну. Тобто продукти якогось преміум-сегменту, які коштують там кілька тисяч там, чи кілька десятків тисяч доларів, вони там ну, не дуже добре валідуються. Да? Якщо у вас продукт для B2C на масовий сегмент з невисокою ціною, там кілька сотень, можливо, кілька десятків тисяч доларів, тоді так, супер, і це працює. Якщо ні, ну, it depends, треба перевіряти.
Але знову, ще раз, зрозумійте, Kickstarter насправді дуже в рідких випадках є саме інструментом продажі вашого продукту. Kickstarter-кампанія для більшості компаній, з якими я знайомий, з якими ми працювали, вона була збитковою. В кращому випадку вона вийшла в нуль, тому що... Перша – підготовка самої кампанії. Друге – Kickstarter, якщо ви успішно зібрали кошти, теж візьме якусь комісію. Третя – потім, коли вам прийде час відгружати вашим клієнтам, ви по-любому помилитеся з логістикою. От прям, не знаю, 100% із 100, кого я знаю, прям от всі помилилися із сроками поставки і, власне, з самою логістикою, тобто з вартістю доставки. І як результат, там ще, звичайно, ви зробите знижки своїм кастомерам для того, щоб зібрати кошти. Да? І як результат, ця кампанія в кращому випадку для вас вийде в нуль, а в гіршому вона ще вийде трошки збитковою. Але саме важливе, що в результаті цієї кампанії ви отримуєте реальний фідбек фінансами, не просто бла-бла-бла поговорити, да, а грошима. Люди заплатять за ваш потенційний продукт. Тому це дуже гарний метод перевірки попиту і авторам хардверних проєктів, особливо не мегадорогих і для B2C аудиторії, я рекомендую користуватися. Наступний метод – це фактично ресерчі. Да? Тобто є ряд інструментів, які допомагають зрозуміти, наскільки користується попитом той чи інший продукт на ринку, чи те чи інше рішення на ринку. Це інструменти такі, як просто пошук в Google, такі як Google Trends, Google AdWords і тому подібні. Тобто ви можете шукати за запитами, правильно підібрати якісь ключові слова, особливо якщо ви робите інноваційний продукт, якийсь там, не знаю, трансформіруючий, там, не знаю, еходинамічний перпендикулятор. Хезе, що це таке, коротше, що в голову збрело, да? Ну, от, ясно, що такого ви в Гуглі не знайдете, просто тому, що люди, в принципі, не знають про існування такого вашого рішення. Ну, тому єдиний метод зрозуміти, чим може воно користуватися попитом, це шукати за якимись ключовими словами, за проблемою, наприклад. Да? Тобто з'ясувати, наскільки часто люди шукають, а як там зробити там то-то-то. А як там, ну, на прикладі, який я раніше приводив, а як в режимі реального часу контролювати, наприклад, роботу кожного члена команди. Да? Тобто сформуйте правильні ключовики і, користуючись цими ключовиками, проведіть ресерч в Google. Да? Проведіть ресерч по ваших конкурентах. Теж дуже важливий момент. Якщо ви розумієте, що є якісь конкуренти у вас вже на ринку, прослідкуйте їх історію, да, наскільки вони успішні, в якій ціновій категорії вони продають, яке УТП і яка цільова аудиторія в них. В принципі, це все при правильному підході грамотному і при певних там часу трудозатратах ви можете реально знайти в відкритих джерелах. Коли до мене приходить команда і каже, що ми, типу, не можемо знайти конкурентів, або ми не можемо оцінити, наприклад, розмір ринку, банально основуючись на конкурентах, які щось продають і є публічними компаніями і так далі, мене це викликає щось середнє між глибоким здивуванням і глибоким розчаруванням. Тому що сьогоднішню епоху, на сьогоднішній день, навіть безкоштовно, не купуючи якісь платні репорти і так далі, можна насправді знайти дуже багато інформації, яка буде для вас корисна. От. Ну і мій улюблений метод, я його залишив на кінець, це лендінг. Да? Тобто це сторіночка, я не буду, мабуть, вдаватися в подробиці, я думаю, що всі ви знаєте, що таке лендінг. Це сторіночка, на якій великими літерами написане ваше УТП, тобто ваша унікальна торгова пропозиція, і є така величезна кнопка, червона така ще й блимаюча, да? Кнопка «Купить». Ну, це ідеальний варіант, звичайно. Звичайно, там можуть бути ваші якісь переваги, відгуки ваших клієнтів потенційних, да, чи там ще щось,
не знаю, там фото членів команди, якісь прямі цитати, ваші партнери, особливо, якщо у вас є якісь партнери, в яких є ім'я, там той же Google, там не знаю, якісь топові компанії на ринку або в сегменті, або ще щось. Це все супер класно, це все супер, але саме головне, що у вас повинно бути на цьому лендінгу, це зрозуміла УТП. Тобто людина, яка зайшла на цей лендінг, вона відразу повинна зрозуміти, я попав туди, куди збирався. Да? Коли людина ввела в Google умовно пошук, я хочу там контролювати свою команду, да, вона повинна потрапити на ваш лендінг і відразу прочитавши, буквально, не знаю, витративши 30 секунд, зрозуміти, що те, що ви пропонуєте, це саме те, що вона шукала. Або не те. Якщо не те, вона відразу закрила. Якщо те, значить, це ваш клієнт потенційний, значить, вона з високою долею вірогідності натисне оцю кнопку. Стосовно, знову ж таки, кнопки, є кілька підходів. Ідеальний підхід, звичайно, якщо ви можете вже тут і зараз збирати передоплату. Гроші – це найкращий інструмент перевірки попиту, тому що якщо людина заплатила гроші, хай навіть невелику суму, там, можете, не знаю, як Ілон Маск, да, збирав передзакази на Теслу, тобто платили ж там не 50 і не 100%, а стільки там 5 чи 10, чи стільки, я вже не пам'ятаю, тобто навіть міноритарна якась, да, маленька частинка цих коштів, вона фактично доводить вам, що дійсно те, що ви собі поставили за гіпотезу, є для людей настільки потрібним, що вони вже прямо зараз, розуміючи, що ви ще їм не пропонуєте купити готовий продукт, а тільки попереднє замовлення зробити, воно комусь потрібне. Але це ідеальний варіант. Дуже часто цього неможливо зробити. І в такому випадку я вам рекомендую як мінімум збирати контакти. Тобто розмістити на вашому лендінгу просту формочку, типу підписатися там на наші оновлення, да, чи щось таке, і отримати від ваших потенційних кастомерів всього лише три прості речі. Ім'я, імейл і телефон. Чому я кажу «і»? Тому що імейл – це наче як зручний засіб комунікації, людина коли завгодно, там, коли може його прочитати і відповісти, наприклад. Але емейли не всі читають, і телефон – це якби засіб такої комунікації оперативний. От, тобто, наприклад, ви надіслали лист і відразу передзвонили, там сказали, о, добрий день, ви в нас там робили замовлення. Да? На сайті такому-то цікавились таким-то продуктом. Я б там пара хвилин поспілкуватися. І ви, власне, починаєте знову ж таки задавати питання. Дуже часто фаундери намагаються все автоматизувати і зробити це опитування прямо онлайн, прямо на сайті. Я не скажу, що це категорично щось таке страшне і погане, і цього, в принципі, не можна робити. Але майте на увазі, ну, можете навіть по собі, да, судити, як би ви відреагували. Тобто ви зайшли на якийсь лендінг, там щось погуглили, якусь вашу проблему, да, знайшли якийсь лендосик, результат. От, розумієте, що, скоріш за все, це якась попередня продажа, тобто воно тільки в розробці. От, і вас просять заповнити там, не знаю, відповіді на 10 питань. Ну, заповнити ви чи ні, я не знаю. Я, мабуть, в мене банально не вистачає часу. От, якщо б мене запитали ім'я, телефон, імейл, я б, скоріш за все, залишив, якщо проблема для мене суттєва. А от заповнювати цей опитувальник, ну, в самому кращому випадку, я б його, мабуть, відклав би, зберіг би в закладки і, можливо, там про нього згадав би завтра чи через тиждень, коли маю вільний час і заповнив би. В іншому випадку просто плюнув би, закрив і все. Тому я б не рекомендував прямо на цьому етапі вдаватися в таку автоматизацію високу. Тут краще зібрати контакти аудиторії, з нею поспілкуватися вже потім, чим намагатися все зробити одним махом. От. Ну, в цілому, мабуть, про це все. Мабуть, ще отакий вам слайд покажу зараз. Так, ось такий. Це буде останній слайд цього блоку, і я почну відповідати на питання. Значить, трошки про методологію роботи саме з лендінгом. Значить, каздев з лендінгом виглядає приблизно так. Ви ж пам'ятаєте, да, що перший етап – виявити взагалі гіпотезу, поставити, хто цільова аудиторія, і для неї УТП сформувати. Це за вами завжди, і це треба зробити ще до того, як приступати до лендінгу. Да? Тобто ви зараз вже маєте, коли ви робите лендінг, ви вже маєте цільову аудиторію і ви вже маєте унікальну торгову пропозицію, яку ви будете на неї орієнтувати. Да? Це вже все є. Ми зробили лендінг. Ми на цю аудиторію залили трафіка на $500. Ну, чому на 500? Не знаю чому. Тому що це не багато і не мало. Звичайно, ця сума дуже сильно буде залежати від галузі. Да? Якщо ви працюєте в якійсь галузі, де низький попит, то, звичайно, у вас там буде... Ну, може бути менше.
для ефективної реклами. Якщо у вас галузь якась, там, не знаю, B2B, там, автомото, не знаю, там, нерухомість і щось таке, воно у вас буде дорожче, на $500 може не хватити. Тобто ця сума дуже умовна, ви дивитесь по своїх можливостях, дивитеся по своїй галузі, але ви повинні розуміти, що Каздев, як-не-як, він не може бути безкоштовним. Ну, можливо, можна, але тоді вам треба реально всій командою виходити ножками в люди і спілкуватися вживу. Це теж варіант. Тож, якщо у вас є гроші, значить, ви заливаєте цей трафік на свій лендінг, шейрите всіми можливими методами, не знаю, ну, як отримати безкоштовний трафік на лендінг. Якщо у вас немає грошей на рекламу, домовтеся з пресою, підготуйте для них якусь статтю обзорну, там, на прикладі України, наприклад, AIM, там, MC Today. Домовтеся з ними про публікацію прес-релізу, який буде вести на ваш лендінг, і ви отримуєте там умовний трафік. Питання, чи цей трафік буде релевантний для вас, я не знаю. Тому, відповідно, преса, з якою ви домовляєтеся, все-таки повинна бути, мабуть, не для вас профільною, типу, якщо ви IT-компанія, типу, публікуватися на IT-виданнях, да? А профільними для вашої цільової аудиторії. Тобто, якщо ваша цільова аудиторія агро, значить ви повинні публікуватися в виданнях, яку читають от ваші аграрії. Повертаємося до слайду, значить, ми заливаємо трафік, ми збираємо дані наших всіх користувачів, і потім знову ж таки ми робимо дзвінки. Ще раз, чому я зараз переконаний в тому, що вам треба саме спілкуватися голосом, спілкуватися вживу, а не просто там переписуватися чи автоматизувати це. Справа в тому, що коли ви спілкуєтесь голосом, це якийсь ефект все-таки живого відчуття, це от жива співбесіда з людиною. Тобто, якщо людина не хоче з вами спілкуватися, ви поклали трубку, ну, якби, і все окей. Да? Якщо людина теплий контакт, якби вона конвертується в теплий контакт, це дуже супер, дуже класно, і ви можете з нею поспілкуватися і отримати, мабуть, якісь більш інсайдерські інформації. Тобто, заповнюючи форму, людина не розкаже так все, да? Вона не буде півгодини щось строчить, а якщо ви в телефонній розмові, можливо, десь задасте якесь уточнююче питання, десь правильний речажок знайдете, то ви можете знайти якусь таку фішку, про яку ви й не думали взагалі, і ваші ж користувачі підкажуть вам, як правильно розвивати ваш продукт. Я вважаю ще раз, що ідеально з користувачами спілкуватися голосом, вживу чи телефоном. О, тобто, по наших контактах, які ми отримали, ми робимо телефонні дзвінки. Ну, знову ж таки, чому 250-300? Тому що це небагато і немало. Тому що з них, скоріш за все, теплих контактів буде не більше сотні у вас. Ну, з досвіду, да, навіть якщо ви правильно вгадали з таргетингом. От, значить, більша частина у вас відсіється, менша частина залишиться в теплих контактах, від яких ви отримаєте якісь релевантні дані. От, ну, і аналізуєте результати. Чому я сюди додав визначення вартості трафіку? Насправді, визначення вартості трафіку до Каздеву має мало відношення. Це, скоріше, інформація, яка для вас буде корисна трошки пізніше. Поясню. Дивіться, коли ви, наприклад, залили $500, да, і за $500 отримали, не знаю, там 10 контактів на так саме, показів, то ви, може, отримали багато, да, але дуже низький, дуже низьку конверсію кліка і дуже високу, відповідно, вартість трафіку. Да. Із цих 10 всього 2 людини там з вами погодились говорити, і всі 2 відповіло, що, типу, ні, нам це не цікаво. Це означає, що? Що, а, ви не вгадали взагалі цільову аудиторію, скоріш за все, да, і вам потрібно таргетуватися абсолютно на інше. Або, б, те, що ви пропонуєте, ваша УТП реально нікому не потрібна. От, і, значить, вам потрібно переорієнтовуватися і дивитися в інший бік. От, є інша сторона медалі. Можливо, ви зібрали достатню кількість контактів, тобто була нормальна конверсія, все, ви з ними почали розмовляти, але погана конверсія, наприклад, там в теплі контакти, да, тобто дуже дорога у вас навіть тут виходить, ну, дорога вартість залучення потенційного клієнта, тобто дорога вартість залучення ліда, це ще навіть не cost of sales, це трошки нижче рівнем, да, ви просто для себе повинні зрозуміти, що якщо у вас от в такій схемі вартість залучення одного ліда буде, наприклад, там $10 чи там $20, а ваш продукт продається разово і за $5, не по моделі підписки, ну це для прикладу, а разово і за 5,
виробляють, то це означає, що вам треба поглянути на вашу бізнес-модель взагалі, чи вона може бути рентабельною в принципі. Да? Якщо ваш користувач каже, я готовий заплатити $10, а ви розумієте, що вартість його залучення ще без розробки, без там вартості продажі і всього іншого, там $100, то незрозуміло, як вам взагалі це окупати, як вам його здешевити чи ще щось. Тобто це все якби на замітку і так далі. Але в цілому, я сподіваюся, схема вам зрозуміла. Да? Я зараз тепер переключу на цей слайд. І зроблю невеличку паузу в монологу. Я зараз погляну ваші питання і спробую на них повідповідати. Отже, користувач з ніком якимсь Val-Y незрозумілим запитує, як тестувати хардвар-продукти сектор B2B? Хардвар-продукти сектор B2B тестувати шляхом переговорів з B2B-сектором. Ви йдете просто в компанії, ви ж розумієте, хто ваша цільова аудиторія, і розмовляєте з ними, задаєте питання. Тобто, по-перше, ви ще раз, дивіться, сорі, я так трошки переключаюся з одного на інше. B2B-сектор чим гарний? Він гарний тим, що в нього більш прогнозовано і більш зрозуміло все, ніж B2C. Тобто, умовно, дивіться, якщо в B2B-секторі ви бачите в тенденції ринку, да, що там народ пересідає на велосипеди там під весну, да, і ви бачите, що йде підвищення попиту на велосипеди, да, значить, ви можете спрогнозувати легко, що ці велосипеди будуть лабатися, і, значить, B2B буде закупати більше запчастин, буде більше там попиту на ринок там, і так далі. На ринку, в смислі, на ці запчастини і таке інше. Да, і, значить, є сенс купувати і продавати ці запчастини. Супер, да? А от з B2C-сектором, якого хрена взагалі українці, які ніколи не їздили на велосипедах, де немає ніякої інфраструктури під велосипед, і так далі, надумали купувати собі велосипеди цього року в більшій кількості кратно, ніж, наприклад, там попередньому там, чи позапопередньому року. Та Бог є святий знає. Тобто це спрогнозувати півроку тому було практично нереально. Тому, значить, B2B-сектор дуже гарний з цієї точки зору. Так, він не дуже такий швидкий. Складне прийняття рішення, складно вийти на осіб, які приймають рішення і так далі. Да? Але якщо в нього є конкретний попит, то вам про це чесно скажуть. Відповідно, ви можете подивитися взагалі для себе побудувати гіпотезу, хто ваша цільова аудиторія в вашому B2B-сегменті, не знаю, наприклад, керівники аграрних компаній чи засновники. Це різні цільові аудиторії, ще раз от я наголошую, засновник, тобто овнер, власник, скажімо так, да, компанії, да, власник бізнесу. І топ-менеджер, керівник CEO, да, це різні цільові аудиторії. Якщо взяти сюди CTO там, чи там, не знаю, там маркетингового директора чи ще когось, це теж різні цільові аудиторії, тому що в них різні інтереси, різні підходи і так далі. Зрозумійте, хто ваша цільова аудиторія, хто буде драйвером покупки. Да? Тобто, якщо це економить гроші, наприклад, то дуже часто драйвером покупки може бути той же самий CEO. Але ви повинні розуміти, що часто той же CEO може навпаки бути антидрайвером покупки, да? Тому що його все влаштовує, він там отримує свої бонуси, наприклад, не знаю, за покупку там продажу обладнання там, чи ще щось такого роду. Да? Тому зрозумійте, хто ваша цільова аудиторія, зрозумійте, як ця аудиторія цільова вирішує зараз проблему, чим вона зараз користується, да? Якими там хардверними рішеннями вона там, не знаю, орендує щось, чи своє купує, чи ще що, да? І зрозумійте, яка УТП ваша може бути для них. І йдіть до них, і спілкуйтеся. Приведу приклад. Дивіться, от я технічний директор Delfast. Я тоді ще не був технічним директором Delfast, але знаю таку історію, як Delfast запускався як кур'єрська служба. Значить, у нашого фаундера Данила, коли зламався телефон серед білого дня, він швиденько його десь там замовив, чи то на розетки, чи то де, до нього там передзвонюють і кажуть там «Добрий день, ла-ла-ла, там розетка, всі діла». Ми отримали ваше замовлення, і там, коли вам зручно буде отримати? Він каже, ну як, коли? Прямо зараз хочу отримати. Кажуть, та ні, ну вибачте, прямо зараз не вийде. Вийде, коли там, не знаю, на завтра, на завтра вас влаштує. Він такий, ні, ну якщо варіантів на сьогодні нема, то влаштує.
Він каже: окей, тоді давайте завтра. Вона каже: ну окей, тоді завтра з 12 до 6 ми вам доставимо. За якою адресою? Він такий: підожди, так ми завтра в зустрічі весь день, я не можу сидіти на одному місці і 6 годин чекати на кур'єра. Вона каже: ну а ми не можемо інакше доставити. Да? І так Данила з'явилась гіпотеза про те, що якби була доставка за годину, то якби це було б комусь потрібно. І він собі так придумав, що гіпотеза, доставка за годину, як це зробити, велосипед, хорошо. Перевіряємо, значить, дзвонимо, ну, знову ж таки, тут питання трошки, мабуть, особистих контактів, кого є. В Данила це виглядало так, він дзвонить до Чечоткіна, до засновника розетки, каже: слухай, Влад, така історія, от якби була така служба доставки, яка за годину б доставляла, наприклад, товари, ви б готові були користуватися? Каже: ну так, да, готові, в принципі, нормально, ну якщо ціна питання там адекватна, там не в 10 разів дорожча, то будемо брати. Ну і таким чином там поспілкувався з кількома B2B, зібрав від них попередні замовлення і потім пішов по інвестиції, власне, за цими вже фактично готовими контрактами. Ну, от вам приклад, якби customer development, та не маючи ще ніякого продукту, ресурсів і так далі. Історія customer development конкретно електровелосипедів, Belfast, взагалі окрема історія. В Даніла є там годинна презентація на цю тему. От якось так. Тобто ви знаходите, по суті, хто ваша цільова аудиторія, розумієте, як час, яку ви можете запропонувати альтернативу, і просто намагаєтесь вийти на контакт з цими людьми і розмовляєте з ними. Тобто пряма реклама, там B2B, так, B2B вона не дуже добре працює, якщо у вас немає якогось там відомого бренду і так далі. В B2B бізнес девелопмент, тобто прямий контакт, пряме спілкування з людьми, які приймають це рішення або впливають на них. Так, я дивлюсь, тут, мабуть, пішло продовження, да? Власники ресторанів, де їх можливо опитати. Ну, от ви прекрасний приклад привели виставки, де їх ще можливо питати, та, власне, в ресторанах, насправді. Тут питання, знаєте, як вийти на власників ресторану? Тут відповіді простої нема. Ви для себе будуєте так званий портрет цільової аудиторії. Усім тема сьогоднішнього такого воркшопу нашого, да, але я коротко можу відповісти. Значить, ви для себе будуєте портрет вашої цільової аудиторії, включно з тим, як вони живуть в принципі. Да? Тобто ви для себе уявляєте, що середньостатистично власник ресторану, це там, не знаю, МЖ, там, да, в такої-то вікової категорії, сім'я є чи немає, живе в місті чи за містом, має автомобіль чи немає, якщо має, то який автомобіль, куди він їздить, де він їсть, де він там ще буває. Да? Тобто, зрозумівши вашу цільову аудиторію, ви можете максимально точно зрозуміти її цінності і її поведінку, поведінкові фактори так звані. Які журнали він, наприклад, читає, які медіа він читає, в яких соцмережах він буває, активний він там чи не активний, яких він блогерів там читає чи не читає. Да? От. І тоді ви можете зрозуміти, які канали можуть бути ефективними, де цих людей можна зловити і чи де їх можна, наприклад, рекламу їм показати, щоб вони на ваш лендінг перейшли і залишили там вам свої контакти. Але це, ну, реально, це окрема тема, насправді, як правильно вийти на цільову аудиторію, встановити з нею контакт. Так, Євген Кір'ян питає, якщо аудиторія, яка купує продукт, витрачаючи свій час, та аудиторія, яка безпосередньо платить за продукт, різні, чи треба робити два різні опитування? Я тут не зовсім зрозумів, що означає купує продукт, витрачаючи час? Я вам так скажу. Дивіться, насправді customer development це таке іскусство, да? Мистецтво українською мовою. Казати багато ні. Я про це теж буду ще пізніше казати. Тобто, насправді, якщо у вас є кастомери, які готові платити, і от готові платити вже тут і зараз, думка цих кастомерів, вона, як правило, набагато важливіша за думку зівак, які відповідають на ваше питання, типу, ну ми б купили, якби там було щось, якась там фішка, якась там, не знаю, сіро-буро-малінова ручка там і так далі. Да?
дуже часто ці якраз зіваки, які не визначені, да, які, ну, типу, ну, ми подумаємо, ну, якби тут ще щось було, то ми б купили, а якби там дешевше в 5 разів, то ми б теж купили, а якби це, я якби той. І воно так буває, що ви якби під них робите ці фішки, а вони просто беруть потім і не купують. Тому, якщо ви маєте хоч якусь аудиторію, яка готова платити тут і зараз, то її думка найбільш важлива. Якщо ви її не маєте, ну, ви, звісно, берете тоді просто з максимальної вибірки, чому я розповідав, що вибірка в 100, а краще в 1000 опитаних, вона набагато краща, ніж 10-20-30, і каздевна 10-20-30 респондентів – це ні про що, ну, тому що вибірка важлива. Ви на основі цих даних тоді робите, знову ж таки, якісь гіпотези і намагаєтеся тестувати. Так, знову ж таки, Євген додає, якщо друга аудиторія буде залучатися лише після того, як буде сформована, так і буде. Справа в тому, що тут воно так і буде, що, дивіться, тут взагалі, знову ж таки, мабуть, не тема сьогоднішньої нашої бесіди з вами, є така крива розвитку продукту. Да? Можливо, хтось з вас її бачив. Життєвий цикл продуктів можете погуглити. Да? Тобто є такі інноватори, їх всього 2,5%, які готові купувати навіть дуже такий незавершений, не ідеальний, скажімо так, продукт, але який вирішує одну конкретну попа-боль. Да? От. І вони ці люди, вони вам дають чесний фідбек, вони для вас важливі, і їм має сенс, наприклад, продавати ваш продукт зі значною знижкою, давати там якісь бонуси там і так далі, бо вони дають цінний фідбек, вони вам платять за, ну, я не буду казати за неякісний, але за неідеальний продукт, вони вам платять, і вони вам дають фідбек, тобто вони вам розповідають, як цей продукт покращити. Коли ви цих інноваторів вже обробили, на основі фідбеку від них ви покращили ваш продукт, да, там слабкі сторони, там, можливо, прибрали, сильні покращили і так далі, тоді підключається наступна аудиторія, яка називається ранні послідовники. Їх там побільше, там порядка 12,5%. Да? Ви, значить, з ними теж пропрацьовуєте. Вони не готові ще купувати такий сирий-сирий зовсім продукт, да? Там залишати, скажімо так, ну, вірніше, дані вони, може, і залишать, але купити будуть, скоріш за все, не готові. Але з часом, коли ви продукт вже трошки підшліфуєте, він стане вже більш таким зрозумілим, стабільним, вони підключаться, ну і так далі, далі, далі. От, тому цей CastDev, ще раз, він дуже важливий на ранніх стадіях, він направлений саме на цю аудиторію інноваторів. Пізніше, коли ви будете захоплювати наступну аудиторію, у вас вже буде дошліфований ваш продукт. Але от зробити продукт, готовий вже, вивалити його ринку і сказати «купи», ну, це типу, знаєте, як методологія візіонерів, да, там Стів Джобс, там, не знаю, і так далі. Але я далі покажу слайд на цю тему, ви зрозумієте, чому вона не завжди ефективна. Так. Наскільки релевантний онлайн customer development за допомогою Google Form? Ну, от я ж казав, дивіться, варіанти відповідей, я б не пропонував ні варіанти відповідей, і я б не, ще раз, я б не ставив би взагалі закриті питання. Я б намагався завжди ставити питання відкритими, щоб люди могли вам детально розповісти. Типу, а як зараз ви там, не знаю, вирішуєте таку-то проблему? А якими продуктами ви користуєтесь? А чим вони вам подобаються? А чим вони вам не подобаються? А тут вам незручно? Ага, окей. А як би ви хотіли? Да? От в такому форматі ставив би питання. І з приводу Google Form я, мабуть, відповідав, що я насправді вважаю, що краще, принаймні на перших порах, набагато краще живе спілкування там face-to-face або ж хоча б телефоном. Так, і знову ж монолог, верніше, мій діалог з Євгеном. Мова про персоналізовану розсилку аудиторії через знайомих, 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 знайомих або тематичні видання. Це, я так розумію, про поширення без бюджету, настільки я зрозумів це питання. Якщо так, то дивіться ще раз, мова про те, що ваша задача, в принципі, коли ви зробили це опитування і визначили свою цільову аудиторію, ваша задача якомога більше охоплення цільової аудиторії зробити всіма доступними засобами.
Це можуть бути шейри, там, не знаю, попросіть всіх своїх друзів, які мають певний соціальний капітал там через Facebook, там чи ще де пошейрити, наприклад, посилання на ваш лендінг, залишити там контакти, поспілкуватися з вами і так далі. Опублікуйте прес-релізи в усіх профільних виданнях, де, на вашу думку, ваша цільова аудиторія знаходиться. Безкоштовно там чи платно, як там вас вийде. Пустіть Google AdWords рекламу, ну це самий простий і зрозумілий, в принципі, і дуже таргетований метод. Пустіть рекламу, знову ж таки, на цю цільову аудиторію, щоб її зібрати. Коротше, використовуйте всі доступні засоби для того, щоб максимально короткий період часу зібрати якомога більше відгуків і з ними потім сконтактувати, поспілкуватися особисто. Якось так. Так, сподіваюся, відповів на всі питання, поки що більше їх не бачу, тому рухаємося далі. Значить, фаундери, особливо технічні фаундери, дуже часто люблять задавати оце питання, що типу, ну, customer development – це хорошо, але нам би пілять, да? Є такий досить відомий в країні, в нашій стартап-тусовці, скажімо так, невеликий товариш Антон Карпенко, відомий під німком Карполон, можливо, ви його теж знаєте, досить такий голосний дядя. В червоному платі, можна так сказати. От, він любить це називати фразою «полірування золотої торпеди». Да? Тобто ваш продукт – це така собі торпеда, яку ви без кінця поліруєте. Ви намагаєтесь, крім самого головного, додати туди 1000 фіч, там, щоб все було ідеально, щоб все працювало і не глючило, загружалось моментально, виконувало всі функції автоматизовано там, і так далі. І це все дуже хорошо, але є одне але. Це але називається час. Я вже з вами сьогодні говорив на цю тему, не полінюся повторити, що час – це невідновний ресурс. Ваше життя, воно, ну, як би це песимістично не звучало, воно наближається до кінця, а не збільшується, да, з кожним днем. І, відповідно, дуже важливі ці швидкі ітерації. Тобто, розповім вам зараз прямо один приклад з нашої акселерації. Я не буду називати зараз назву компанії, там, тому що, ну, це, мабуть, не етично. Але був у нас проект, одна досить відома українська компанія, IT-компанія, яка має там, ну, велика компанія реально, тобто не дві, не три, не п'ять людей, реально велика компанія. В топ-100, мабуть, по Україні вона точно входить. Значить, намагалася кілька років тому запустити один продукт. Продукт на ринок США. В них, значить, був один клієнт їхній давній, да, з яким вони працювали в цій темі. Продукт досить специфічний, має специфічну нішу. От, тобто він, скажімо так, ця ніша досить зарегульована з боку держави, і в Штатах, і не тільки в Штатах. Є ряд вимог, типу, там, до цих продуктів і так далі. Ну, коротше, поспілкувавшись з клієнтом і продавши, зробивши навіть першу продажу йому, тобто клієнт частково там профінансував розробку там на кілька десятків тисяч доларів, да, а сама компанія вклала приблизно 200 тисяч доларів. Вони близько 2 років полірували оцю золоту торпеду. Вони враховували всі побажання там, порівнювали там конкурентів, брали там якісь best practices там. Все це діло вони, коротше, полірували, одним словом, вони цю торпеду 2 роки. Як я вже казав, злили близько 200 тисяч доларів. І якби на ринок вони з цим продуктом вийшли, бабах, а ринок не купує. Тупо нуль продаж. Реклама, там все, бюджети зливаються, а ніхто не купує. З цим вони прийшли до нас на акселерацію. Закінчили вони акселерацію 2 місяці. По факту, за час акселерації, значить, вони зрозуміли для себе одну просту річ. Для того, щоб конкретно цей продукт проказдевить, їм потрібно витратити ще, ну, десь, мабуть, теж 1200. Саме в силу специфіки продукту їм потрібно було реально командою релокейтитись в Штати, ходити ножками реально по, значить, цільовій аудиторії, проводити опитування і, скоріш за все, ну, якщо не з нуля, то практично з нуля цей весь продукт переписувати, тому що реально вони робили от цього динозавра для себе, а нікому на ринку він в такому вигляді не був потрібен. От, який би був правильний шлях, закінчу цю історію, да, чим це закінчилось, значить, ми з ними деякий час ще після акселерації попрацювали, ну,
працювали з приводу, намагалися знайти можливість залучити інвестиції, ну і теж отримали від інвесторів такий фідбек, що поки у вас не буде реальних комітів від ваших кастомерів, попередніх контрактів там і ще чогось, які скажуть, що да, ми це будемо купувати, інвестиції вам ніякі не світять. А щоб це все отримати, знову ж таки, треба провести каздев, треба безпосередньо з'їздити в Штати, витратити не одну десятку тисяч доларів. І, коротше кажучи, цей весь проект заморозили, я не знаю зараз його подальшої долі, там півроку тому приблизно він був заморожений, і його історія на цьому, ну, принаймні на паузі поки що була. Як було б зробити правильно в цій ситуації? Правильно було б, поспілкувавшись з одним цим клієнтом, да, і отримавши від нього коміт в грошах, да, попрацювати з іншими клієнтами. Знову ж таки, з'їздити в ті ж самі Штати, і з оцих 200 тисяч інвестованих, краще там 1050 було б це вкласти, пройтися ніжками, поговорити, понотувати, да, сказати, виявити одну саму головну яку штуку, да, саму головну річ, яка для клієнтів важлива, і побудувати самий простий якийсь MVP, який би вирішував конкретно цю одну проблему. Не навертати на нього там все на світі, да, всі там можливі опції, які тільки пропонують всі на ринку, а зробити щось одне. З цим одним потім вийти і, власне, продати його. І потім, вже маючи реальних клієнтів, розуміючи їх потреби, маючи кастомерів, які даватимуть фідбек, продовжувати будувати продукт на основі цього фідбеку і потім вже залучати інвестиції чи продовжувати інвестувати власні кошти. Я думаю, що якби вони так зробили, якби вони до нас на акселерацію, наприклад, прийшли на першому етапі, то, вірогідніше за все, цей продукт би був успішно запущений і залучив би інвестиції. Ну, а так, витратили час, витратили гроші, нічого так і не зробили. От. Тому час – невідновний ресурс, час – це гроші. І, будь ласка, думайте в першу чергу про ваших клієнтів і не думайте про ваші продукти. Тобто не намагайтесь зробити ідеальні якісь продукти. Зробіть прототип, самий простенький, прототип якихось веб-сервісів можна зробити там в Figma чи відвіжені. Тобто це не обов'язково має бути готовий якийсь мобільний додаток, достатньо прототипу. Друге питання теж, яким задаються, скажімо так, фаундери, скоріш не задають, а задаються, хоча були в нас теж такі проекти, які приходили і питали, типу, от ви розказуєте про Каздев, кажете нам якісь питання складати, а як же ж ми на сайті не напишемо візію, місію там і так далі. Вони собі уявляють, да, от таку ікону, не знаю, там, Стівом Джобсом, там, чи там з Марком, чи там, можливо, з собою навіть, да, що вони там візіонери, побудують якісь великі продукти, компанії і так далі. І так, може і так. Тим, знаєте, що завжди відповідаю? Ось що. Оця цифра 99,7, всі візії, місії, бізнес-плани, все на світі, вона рушить вщент просто тим, що вона є. Да? Оця статистика 99,7. Тобто ваші візії, місії там, і все, що завгодно інше, воно взагалі ламається об реалії світу і не має ніякого відношення до реалії, а от ваші кастомери і їх потреби, вони мають відношення до реалії, і вже на основі цих потреб і всього іншого ви будете формувати свою візію, місію там, і все інше. Зараз, секундочку, перепрошую. Так, ще раз вибачаюся. Значить, отака історія. Давайте я ще на цьому місці вам зараз розповім два кейси зі своєї практики, знову ж таки, можливо, вам буде цікаво. Значить, кейс номер один. Кейс номер один, він дуже давній насправді, це мій самий перший успішний, не побоюсь цього слова, ну, стартапом я його не назву, успішний такий бізнес, самозайнятість, який мені приніс перший мільйон. Це було давним-давно в розгар світової кризи 2008-2009 року. Чесно кажучи, я тоді не знав, що була криза, тому що якраз так склалося, що я звільнився з роботи і успішно, скажімо так, займався цією справою кілька років. І коли я потім про кризу я дізнався тільки, власне, з якихось там онлайн-ресурсів, там, з порталів, там, журналів, газет і так далі, думаю, блін, була криза, виявляється, та це весь світ, значить, бідував, кризував, а в мене все було добре. Значить, можливо, хтось із вас,
хтось такий, можливо, мого віку, да, пам'ятає, що свій час була досить популярна така гра, яка називалася Lineage. Це така онлайн MMORPG, вона називається, да, зараз. І це такий онлайн великий світ, де багато персонажів, там на серверах по кілька тисяч людей з усього світу підключалися, значить, і вони розвивалися, там замки завойовували, там фармили різноманітні цікаві артефакти, предмети, да, які посилюють цих персонажів там і так далі. Значить, я колись теж свій час, з 2006 року, цією грою захоплювався, грав. Значить, ми в свій час були топовим кланом, які тримали, скажімо так, деякі сервери, да? От, і, значить, жили фактично цією грою. В якийсь момент в 2009 році, навесні ще, я так подумав, що вже я став надто старим для такого всього діла, да? І вирішив, значить, як це називається, забити на це все хазяйство, да? От, продати всі свої шмотки. От, торговля за реал, що називається, да, продати всі свої шмотки за реал, от, і піти з сервером. Ну, що я, власне, і зробив? Я продав всі свої речі, як зараз пам'ятаю, на цьому там порядка 20-25 тисяч доларів я заробив, навіть вже там за них собі щось купив, куртку купив собі, монітор, досі вони в мене ще є в закромах. От, і тоді я сів і задумався. Думаю, стоп, якщо я зараз продав це все, і хтось це все купив, і за такі гроші, то, мабуть, я можу реінвестувати ці гроші, купити ще в когось дешевше, продати дорожче і таким чином заробити. Я вам чесно скажу, я тоді не читав ніякої бізнес-літератури, я був молодий, зелений, і взагалі це все ще тоді було непопулярно. От, тому я не знав ні що таке Customer Development, я не читав ніяких Стіві Бланків, взагалі не знав про його існування. Це все було чисто інтуїтивно, як мені здавалося логічним робити, от так я й робив. Значить, перше, що я зробив, це я на форумі, де, власне, теж продавав в свій час, да, розмістив оголошення, в одному розділі куплю, в другому продам. І там протягом 2 місяців я почав активно продавати і купувати цю валюту. От, попродавав, покупував, побачив, що це працює, заробив додатково ще там кілька тисяч доларів, зрозумів, що прийшов час розробити сайт. Значить, я знайшов компаньйона, який теж зі мною грав колись в гру, значить, він був програмістом, і ми з ним разом, от ви бачите на скріншоті зараз, є дизайн такий, да, це ще з сайту того, значить, є такий, ми зробили з ним сайтик. Цей сайтик я почав теж сам роздуплятися, значить, на нього зробив SEO, там тоді ще було це просто посилання достатньо було купувати. На форумах я позакріпляв теми за гроші, от, в Google рекламу там певний бюджет я пустив, ну, коротше кажучи, десь там 1000-2000 доларів на місяць я витрачав на рекламу. От, і, власне, справа пішла, значить, буквально протягом десь, не знаю, там півроку, можливо, трошки більше, я зрозумів, що ця вся історія приносить мені більше прибутку, ніж я заробляв на основному місці роботи. Перепрошую. І з роботи я звільнився і почав цим займатися фултайм. Ну, знову ж таки, в усіх історіях є початок і кінець. Я не розповідаю про те, як це все закрилося, теж просто упустили якби момент, перестав контролювати цю всю історію, віддав, грубо кажучи, співробітникам, найманим. Я сам розважався, скажімо так, і цей бізнес не розвивав. От, не встиг вчасно помітити на зміну тенденцій і, власне, провтикав момент, коротше кажучи, да? І вся ця історія в мене схлопнулася, все, що я встиг, це його за безцінь практично продати вже в кінці. І ще через пару місяців після того, як я його продав, ті власники, які вже в мене його викупили, теж закрили, тому що не витримали конкуренції і теж були не готові до того, наскільки змінився ринок за цей час.
Але суть не в тому. Суть в тому, що ця вся історія, фактично, коли я її аналізую, я розумію, що це був такий інтуїтивний каздев. Да? Тобто я спочатку поставив гіпотезу, що це спрацює. Потім я розмістив оголошення, не витрачаючи ресурсів, да, на якийсь продукт, на сайт, там ще на щось, не витрачаючи ресурсів, просто розмістив оголошення на форумі, де я вже одного разу там зробив продажу. Я побачив протягом певного часу, що це працює. Потім я почав інвестувати гроші вже в рекламу, наприклад. Да? Тобто закріпив оголошення. Потім я інвестував вже гроші в сайт, там купив хостинг там, і так далі. Почав інвестувати час там в SEO, там в рекламу там і так далі. Да? Потім ми розмістили, ну так як торговля валютою, бо це внутрішня була заборонена офіційно, і клієнтів банили. Значить, ми зробили. Наші ж програмісти, ми ж розумні, ми зробили свою унікальну систему, яка дозволяла підміняти MAC-адреси і приховувати їх таким чином, щоб адміни серверу не могли відслідкувати, да, за передачею цієї ігрової валюти. І в нас, насправді, за весь час роботи жодного клієнта не забанили. Я цього тоді не розумів, але, по суті, це стало фактично нашим УТП, і нас почали рекомендувати, і от реально... Практично весь час роботи у нас сформувалася величезна база клієнтів, регулярних клієнтів, які купували там, ну, там від кількох доларів, да, на перших порах до десятків тисяч доларів за одну угоду. Просто купували, тому що вони розуміли, що їх за це не забанять. От, це було наше УТП, да. І от далі-далі ми щось розвивали, але в якийсь момент, коли ми забили розвивати, коли ми забили слідкувати за ринком, перестали розвиватися, перестали спілкуватися з нашою аудиторією, там задавати питання, чому ви купили в нас, а чому не в інше, да? А потім в тих, хто від нас пішли, а чому ви від нас пішли, ми просто втратили якби ринок, і фактично це призвело там рано чи пізно до краху бізнесу. Це така перша історія. Ну, друга історія, я її теж сьогодні згадував, це, власне, компанія Delfast. Як я вже розповідав, все почалося з власної потреби. Значить, продовжую тепер, да, цю історію про Данила, да, значить, що було далі. Вирішили, що для того, щоб кур'єри робили швидку доставку за годину, їм потрібно реально в день намотувати порядка 150 кілометрів. Робити це в ручному режимі, там бігати ніжками, там чи в метро, чи ще щось, це довго, виснажливо, складно, тим більше з грузом. І вирішили, що ідеальний варіант з точки зору і швидкості, і зручності, і всього іншого, і трафіку – це електровелосипеди. Значить, електровелосипеди – супер, але в 2014 році, щоб ви розуміли, не було на ринку жодного електровелосипеда, який би був здатний без підзарядки проїжджати таку відстань. От, тому дуже довго шукали таке рішення, закупили величезну кількість самих різних велосипедів, самих різних виробників. Жоден не спрацював, почали самі намагатися розібратися в цій електроніці, крутити, акумулятори там додавати, рами, експериментувати з приводом заднім, переднім і всім іншим. Ну і в результаті прийшли до того, що розробили власний електробайк, який станом на сьогодні досі залишається рекордсменом в світі за дальністю пробігу на одному заряді. От, тобто майже 400 кілометрів він проїжджає в нас. І під цей байк, знову ж таки, ну це був реально свідомий customer development, да, тобто ми під себе це зробили. Потім нас люди почали питати, чи не продаємо ми їх. Ну, ми довгий час відповідали, що ні, ми тільки для кур'єрки це робимо, а потім подумали, ну стоп, якого фіга, ну якщо люди хочуть їх купувати, то чому б їх не продавати? От. І ми вирішили перевірити, чи буде це працювати, провівши кампанію на Kickstarter. Кампанія на Kickstarter зібрала порядка 165 тисяч доларів. От, там протягом півроку їх відгрузили, і наступною стадією почали, як у ТП, теж розробляти бортовий комп'ютер для електробайків. Значить, на прикладі цього УТП, знову ж таки, я от кілька слайдів зараз вам проклацаю, це таке собі каздев, да, дизайну, да, тобто ми з нашими користувачами також проговорювали елементи дизайну, намагаючись підібрати оптимальний з точки зору дизайн для наших користувачів. Тобто такі от були варіанти в нас на вході. Це був проміжний варіант уже з урахуванням
побажань користувачів, і це от теперішній варіант, як наш мобільний додаток виглядає зараз. Для нас, до речі, стало, ну, як скажу, не то, щоб прямо ми для себе секрет відкрили, але для нас дуже цікавим відкриттям було, коли користувачі почали казати: слухайте, ми хочемо денний і нічний режим. Ми, наприклад, в самому початку про це навіть не думали в своїх гіпотезах, у нас не було денного і нічного режиму. І це нам саме кастомери підказали, що коли ти їдеш на електробайку вночі і в тебе світлий екран, тобі незручно, да? Очі сліплять і абсолютно незручно, тому було додано нічний режим. Також користувачі нам підказали додати економайзер. Це теж, якби, ну, в принципі, як на мене, абсолютно безтолкова штука. Да? Тобто, коли в тебе є спідометр, це зрозуміло. Да? А коли в тебе є рівень зарядки батарейки, теж зрозуміло. Навіщо цей економайзер, будучи власником електромобіля, наприклад, я досі не розумію, нафіга він треба, тому що навіть дивлячись на економайзер, ну, я все одно їду так, як я їду. Коли мені треба там газонуть, я газанув. Коли я там їду спокійно, ну, як правило, да, я їду спокійно і не порюся. Але от користувачі хотіли економайзер. Ну, будь ласка, ми їм дали економайзер. Тому ще раз, спілкування з вашими кастерами, особливо з тими кастомерами, які платять гроші, воно завжди корисне. І ніяке опитування в Google формі, повірте, не дало б нам на цьому етапі зрозуміти, що там, наприклад, потрібен денний і нічний режим, чи потрібно додати економайзер. Це тільки потрібно спілкуватися вживу, задавати відкриті питання там і так далі. Ну і буду завершувати, насправді, кілька правил Customer Development золотих. Перше правило, про нього я вже говорив, це сказати «ні» багатьом речам. Найголовніше з цих речей, яким вам треба сказати «ні», це безкінечна розробка, полірування золотої торпеди, яка ніколи не злетить. Да? Тобто все-таки сконцентруйтеся на ваших кастомерах і на роботі з ними. Продукт – це вторинне. Бюджети, коли нам приносять, і коли я дивлюсь USF, наприклад, бюджети, в яких 80% – це розробка, і тільки 20% – типу це там продажі, маркетинг там і щось інше, мені таке не подобається. Я не розумію, як ви можете так мало витрачати грошей і свого власного часу на ваших користувачів. Ну, правило друге, я теж про нього вже говорив, ще раз повторю, це виходьте з офісу і спілкуйтеся. Спілкуйтеся з вашими кастомерами, любіть ваших кастомерів, не ховайтеся від них за стінами свого офісу, не ховайтеся від них за автоматизацією. Ніяка автоматизація не дасть вам такого чесного фідбеку, який дадуть ваші кастомери. І третє, останнє, головне правило – продавайте. Самий головний і самий правильний результат Customer Development – це все-таки конверсія в продажу. Самий кращий Customer Development – це той, який призводить до продажі. Кажіть ні користувачам, які розповідають вам про те, що вони купили якби, а може й не купили, а може куплять, а може не куплять. А слухайте в першу чергу користувачів, які вам платять. Намагайтеся ваші продукти будувати таким чином, щоб їх можна було починати продавати ще задовго до того, як ви їх викотите на ринок у вигляді якихось девайсів там, чи готових рішень. Ну і на кінець хочу порадити трошки літератури. Значить, одну книжечку я вам вже радив, це стартап Стіва Бланка. Також у Стіва Бланка є «Чотири шага к озарєнню» книжечка. Теж, до речі, здається, вже є українською мовою. Це більш така, якщо стартап – це така методична література, то «Чотири шага к озарєнню» – це більш таке розслабиться, почитати, скажімо так, мотиваційно, щось такого характеру. Ну і книжечка Пітера Тіля «Від нуля до одиниці» теж, до речі, є вже українською мовою. Тут говориться про те, що одиниця – це коли у вас вже є компанія, коли у вас вже є продажа, і ви її хочете масштабувати, збільшувати продажі і так далі. Це одиниця. А коли у вас тільки ідея, і, можливо, там один-два кастомера, які кажуть, що вони вам готові платити, чи там один навіть заплатив, ви все-таки ще на рівні нуля. І оцей шлях від нуля до одиниці, він дуже сильно відрізняється від шляху від одиниці там і до безкінечності. Тому дуже рекомендую це все. Якщо ви реально плануєте займатися технологічним бізнесом, то читайте, вчіться, займайтеся каздевом і буде вам щастя. Так, і я тут показую, значить, останній слайд зі своїми контактами. І дивлюся ще питаннячка. Так, чи не було досвіду, коли стартап закривався через поганий, недосконалий продукт, хоча каздев було проведено?
Ви знаєте, ні. Якщо Каздев проведено, і ну, дивіться, проведений Каздев, це ж не просто записати для себе, да? Це ж потім на основі цього Каздеву впровадити ці практики. Да? Тобто, якщо вам користувачі так чи інакше кажуть, що для них там саме ця функція, сама головна, основна, і вони за неї готові платити, і вони вам вже за неї платять, да? То ви концентруєтесь на цю функцію і доводите її до ідеалу. І тільки потім ви спускаєтесь до фічерізму якогось. От, тому ні, не було. Буває таке, що стартапи закриваються через те, що, наприклад, в них закінчуються гроші, а вони так його і не допиляли. Да? Це дуже часто буває з хардверними проектами. Хардверні проекти, вони просто дорогі в виробництві. Тому ще раз моя порада, да, сконцентруйтесь на самій головній фішці, якої хочуть ваші користувачі. На прикладі Delphos, да? Якщо користувачі хочуть дальність пробігу, значить ми концентруємось на дальності пробігу і стараємось в усіх наших байках, нових і старих моделях ставити там якісні акумулятори, налаштовувати контролери там і так далі, да, щоб ця дальність пробігу зберігалася в усіх наших моделях. А все інше, фічі, там вже мобільний додаток, там не знаю, там ну, будь-що інше, це вже менш важливо. От, якщо ви концентруєтесь на головному, то, звичайно, все у вас має бути добре, скажімо так. Так, перепрошую, все зависло, не міг уточнити відразу. Йшлося про безкоштовний сервіс для одних, в якому відразу монетизуватиметься за рахунок інших реклама, продаж обох, кого опитувати обох. Опитувати в першу чергу того, хто вам гроші платитиме. Дивіться, гроші то вам платитимуть ці самі, хто за рекламу типу платить, рекламодавці, да? Тому в першу чергу концентруйтеся на них. Тобто ви від них як мінімум почуєте, скільки ви повинні отримувати трафіку, чи якої цільової аудиторії вони там очікують побачити, да? Щоб вони почали вам платити гроші. Коли ви це зрозуміли, ви переходите до опитування інших і намагаєтеся зрозуміти, як же їх туди завести, за рахунок чого. Да? От якось так. Тобто від того, хто платить гроші, з'ясовуємо потреби, за що він вам заплатить гроші максимально конкретно. Якщо це зав'язано на якихось людях, да, на цій другій цільовій аудиторії, ви тоді йдете до неї і намагаєтеся з нею спілкуватися, розуміти, щоб зрозуміти, як її сюди загнати максимально дешево, швидко, щоб ці другі вам заплатили гроші. От. Але це питання, воно завжди звучить, коли стосується розробки якихось маркетплейсів і тому подібних проєктів. Це самий складний насправді сегмент, це B2B2C умовно. Да? Тобто, коли є одні і інші, є кілька цільових аудиторій, платить одна, але для того, щоб вона платила, треба, щоб ще інша туди зайшла. Так, ну що, на цьому, мабуть, все. Насправді не розраховував, що буде так довго. Якось ми так затягнули аж на цілі півтори години. Я, як правило, справляюся за півтори. Можливо, це тому, що немає аудиторії вживу. В якості вебінара це для мене вперше, мабуть, ця лекція. Сподіваюся, що було корисно. Так, ще одне питання бачимо. Що робити, якщо ринок в Україні відсутній, прихований? Дуже часто буває, що ринок в Україні відсутній, і ну, він тимчасово відсутній, да? Тобто наш ринок ще молодий, нерозвинений там, і так далі. Тому дуже часто таке буває, що ну, в Україні навіть не на часі це пробувати. Немає навіть сенсу, дуже часто таке буває, кажуть мені проекти, типу, от ми ринок України розглядаємо як площадку для тесту, а потім в США це будемо продавати. Ні, друзі, так не працює, навпаки. В Україні цей ринок може, ну, він вам дасть нерелевантну інформацію. Тобто, якщо продукт, який для ринку США, він підійде зараз для ринку США і там за нього заплатять, то в Україні, спробувавши запустити такий продукт, за нього не заплатять. От. Це приклад, не знаю, як з Теслою умовною, да, яка там коштує там, $100,000, і в Америці продається, наприклад, в кредит, да, ну, тобто за стандартною схемою. І в Америці Теслу можуть собі дозволити. В Україні, в принципі, широкий сегмент аудиторії, навіть саму бюджетну Теслу троєчку, можуть дозволити собі там умовно одиниці, да, там, людей. Тому якби Ілон Маск запускав Теслу в Україні, навіть якби йому це чудом було дешевше тут виробити, там, не знаю, там і маркетинг на Україну був би дешевший і так далі, результати він би отримав нерелевантні. Так само і Delphos. Ми зараз, ну, кур'єрку ми в Україні
послугу кур'єрки продаємо. А от саме байки у нас більшість – це Сполучені Штати. Якби ми в Україні зараз тестували ці всі гіпотези, і Кікстартер, там краудфаундинг, вірніше, в Україні проводили, ми б не отримали релевантні результати. Тому в більшості випадків реально має сенс все-таки починати на більш розвинених ринках і масштабуватися з них, тоді вже спускатися на менш розвинені ринки, де ще вони сирі, і створювати попит на цих ринках, чим спочатку запуститися тут, де немає попиту, і сфейлитись, і потім нікуди не піти взагалі. Все, друзі, дякую вам велике. Якщо у вас є ще якісь питання, ви мені можете писати на пошту, там, не знаю, в Фейсбук можете писати. Не обіцяю швидко відповідати, але стараюся відповідати. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто подивиться в запису, дякую ЮСФ за запрошення, всім бажаю успіху, всім бажаю за допомогою КАЗДЕВ побудувати класні проекти і отримати фінансування, власне, від ЮСФ, там, від інших інвесторів і донорів, заробити грошей і обов'язково зробити екзіти. Всім пока!